Азнаурі. Сила лева в тобі. Двоє загиблих і 25 поранених у Харкові. Ворог не припиняє атакувати область. За добу під ворожим вогнем опинилися понад два десятки населених пунктів. Детальніше про ситуацію можемо розпитати наживо у кореспондентки ТСН Вікторії Стрільцової. Вітаю, Віко. Тож розкажи, що тобі відомо про наслідки останньої атаки на Харків, ну і яка загалом ситуація в регіоні? Вітаю, Солю. Насправді у нас в Харкові вибухи лунають і вдень, і вночі. Востаннє, близько 16-ї, місто просто здригнулося від двох потужних ударів авіабомб. Відомо, що влучання зафіксували у підприємство Холодногірського району, і там зайнялась масштабна пожежа, і також повідомляють про масштабні руйнування самої будівлі. Також на місці зараз працюють усі екстрені служби, вони ліквідовують наслідки цієї атаки. І, на жаль, кількість поранених у нас збільшується чи не кожні щопівгодини. На цю мить 25 людей отримали поранення, і четверо з них у важкому стані. Стан інших оцінюють як середньої тяжкості. І ще двоє людей загинули внаслідок цієї атаки. Також дуже гучно було і в місті цієї ночі. Росіяни запустили на місто вночі безпілотники. На щастя, їх вдалося збити силам ППО. Втім, одразу ж після цього на Харків полетіли ще й ракети С-300. Від вибухових хвилі у кількох будинках повибивало вікна. І постійні прильоти також фіксують на прикордонні Харківщини. Це Вовчанська, Липецька громади, Куп'янський район. А по селищу Куп'янськ-Вузловий сьогодні вдень ворог скинув одразу три авіабомби. Пошкоджено будівлю медзакладу та житлові будинки. І поранення отримала 74-річна жінка. А загалом цієї доби у нас велика кількість поранених. 35 людей звернулися за допомогою медиків. І ще четверо людей, на жаль, загинуло внаслідок ворожих атак. Така ситуація на цю мить, Соломія. Дякую, Віко, за подробиці. Кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова була зараз з нами наживо із Харкова і розповіла, як регіон оговтується після постійних щоденних обстрілів. Росіяни розтягнули фронт на Харківщині на 70 кілометрів. Так, ворог хоче змусити нас задіяти резерви. Про це каже головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Нині він перебуває у частинах, які ведуть бойові дії в області. За його інформацією, основні зусилля ворог нині зосередив на напрямку Стрілеча-Липці. Не відмовляються від планів захопити Вовчанськ, щоб мати вихід до Білого колодязя. Прорив оборони дасть змогу вдарити там у тил. Тож, як каже Сирський, попереду важкі бої, і обидві сторони готуються до них. Уважно стежить за ситуацією на Харківському відтинку, і президент України Володимир Зеленський переконує, ситуацію там вдалося стабілізувати. Найглибша точка просування терористичних військ на Харківщині – 10 кілометрів, і максимум, де вони перебувають, на першій лінії оборони. У тому, що окупанти зараз не мають сил для прориву, впевнений також верховний головнокомандувач НАТО в Європі Крістофер Каволі. Мовляв, ЗСУ здатні втримати позиції, хоча їх і постійно штурмують окупанти. Між тим, у Генштабі повідомляють, сьогодні відбили атаку у районі Стариці. У Вовчанську ситуація контрольована. Військовий експерт з нами в студії Михайло Самусь уже тут. Будемо обговорювати в першу чергу ситуація на Харківщині, до якої прикута увага України всього світу. Зараз єдине, що хочу, от останні новини, які я побачив, кількість постраждалих від ракетного обстрілу Одещини зросла до 5, у Харкові кількість постраждалих зросла до 19. Тому, будь ласка, пам'ятаємо, що повітряні тривоги, вони не просто так існують, і ворог казиться, особливо, коли в них щось не вдається, бо вдається в нас. Ситуація на Харківщині. Очевидно, навіть не варто пов'язувати, та чи варто пов'язувати, коли в стан війни такий гарячий, там він мститься чи він не мститься. Мені здається, що для нього це постійна війна, та і він виконує, він працює в своїх операційних діях. Мені так здається. Але Харківщина цікава, тому що за останні тиждень суспільство пройшло кілька фаз в сприйнятті того, що відбувається на Харківщині. Та? І вони дуже схожі на те, що відбувалося в 22-му році. Та? І розмови про не попереджали, і потім розмови про те, там, не підготувалися, потім там, як відбиваються, на скільки кілометрів зайшли, чи це напад, чи це оперативне тактичне просування. Ну, дуже багато всього навколо, всякої різної риторики навколо цього всього. Зразу з карти почнемо? Так. Поки ми почули дві цифри, я зацитую. 10 кілометрів, сказав, найглибша точка просування президент. І головнокомандувач сказав, що розширили зону активних бойових дій майже до 70 кілометрів. Так, тобто буквально тиждень тому ми прогнозували, що буде, виходячи з тієї обстановки, тієї інформації, яка складалася. Висновки були, що на великий наступ росіяни не готові, але вони будуть намагатися проводити операції, імітуючи
створюючи ілюзію великого наступу, в тому числі в інформаційному просторі, для того, щоб, перш за все, з військової точки зору, примусити українське командування почати перетягувати резерви на північ з Донбасу. Тому що, як би там не було, успіхів у росіян великих на Донбасі немає. Вони, незважаючи на те, що увага вся була прикута до Харківщини, вони не припиняли тиснути на Часів Яр дуже інтенсивно. Те ж саме Очеретина, те ж саме Мар'їнський напрямок, в принципі, і на Роботиному вони штурмували, і в тому числі обережжя Херсонської області, там теж була активізація певна. Тобто була вони спроба... Вони перевіряли, да, чи витягнули звідкись війська? Абсолютно. Тобто базовий посил росіян, я так розумію, що всередині, що у українців просто категорично не вистачає резервів. Тобто немає мобілізаційного ресурсу, неефективна мобілізація, тому у них є дефіцит, тому треба спробувати максимально розтягнути фронт. І коли ми говоримо про гіпотезу, чи буде на Сумському напрямку щось схоже на Харківському, я думаю, що дуже ймовірно. Тобто це, звісно, залежить від росіян уже самих, як вони розцінюють свої сили, чи, можливо, поки вони намагаються взяти Вовчанськ, тому що зараз, якщо говорити, що зараз відбувається, вони... далі не можуть уже пройти, тому що там вони вткнулися в українські лінії оборони, але Вовчанськ як символ успіху, тобто вони скажуть, у нас операція була для того, щоб взяти Вовчанськ. Угу. І, в принципі, для інформаційного наповнення цієї ситуації у них буде достатньо, тим більше, що Путін сьогодні сказав, а ми Харків не хотіли брати, тобто це ми хотіли про переговори переговорити, а в Китаї він сказав, що ми не хочемо ескалації. Ну, в смислі, як тільки невдача, та як тільки дали по носу, то зразу ми не хотіли йти не на хотіли, Харків. Не хотіли, отримали знову те, що вони, як правило, отримують. Тобто, в принципі, ситуація прогнозувалася і сталося воно близько до того. Єдине, що дійсно було сприйнято дуже скептично в суспільстві, в тому числі на експертному рівні, все-таки прохід оцієї смуги забезпечення. Угу. Це не були лінії, в принципі, все правильно. Тобто лінії оборони вони далі. От якраз росіяни в них ткнулися фактично. Але лінія забезпечення, ну, дехто каже, що вона була достатньо інженерно підготовлена і в військовому плані. Дехто каже, що ні. Який для мене висновок, наприклад, я для себе зробив, що треба зараз приймати весь кордон з Росією і весь кордон з Білорусі як лінію фронту. Мінувати. Не тільки мінувати, просто створювати, от уявити собі, що оцей весь кордон – це такий самий, така лінія фронту, як на Часовому Яру. Так до цього відноситись. Бо якщо ми будемо відноситись, що, ну, а якщо не буде там нічого, а якщо от ми щось зробили, але раптом там нічого не буде. Тобто так не пройде, тому що у нас війна на виживання, війна на виснаження, і тому росіяни будуть пробувати спочатку Харківський напрямок, далі Сумський, розтягуючи наші резерви. Далі спробують Білорусь. Не зараз, наприклад, через півроку, можливо, через рік. Це все можливо. Але в будь-якому разі це будуть величезні виклики для українського командування, як координувати резерви, щоб від Херсонської області аж до північного кордону у нас закрити це все і не допустити провини. В зв'язку з цим питанням. Сьогоднішня заява Анналени Бербак, яка сказала, що партнерам варто було б включитися в ППОшну охорону українського повітряного простору. Та? Чи вона така перша сходинка до підготовки того сценарію, про який ви говорите, коли можуть і з Волині спробувати просунутися, та? І розтягнути отак от по всій лінії кордону. І питання в тому, а як це, ну, реально на практиці забезпечити оце ППО від партнерів? Ми пам'ятаємо ізраїльський випадок кілька тижнів тому, та, як американці, британці і ще одна країна з Global South підключилася і збивали ракети, які летіли на Ізраїль. Як це, коли партнери Польща, Німеччина, Угорщина, Румунія, ну і деякі тобто з них під питанням прикордонні. Так, тобто, ну, насправді, Словаччина. Тут ППО – це базовий елемент для нас. Тобто, ми маємо отримати ППО достатньо для хоча б елементарного прикриття важливих об'єктів. Mm-hmm. Ми знаємо, що нам треба 25 патріотів, і тому ми говоримо з партнерами про цю кількість. Формат може бути різний. Можна передати просто нам патріот. Наприклад, Німеччина, вона може передати нам патріот. Mm-hmm. Сполучені Штати передати 15 патріотів. Я кажу про якщо не про передати порівняння. Йдеться. Якщо не передати, ну, наприклад, поляки, дійсно, румуни, угорці, ну, угорці, знову ж таки, тут політична ситуація, і так, як Словаччина, і так далі.
Я не думаю, що вони готові до цього. Але, наприклад, Польща і Румунія, як наші союзники і дуже близькі по духу країни, могли би забезпечувати прикриття певних об'єктів і зі своєї території. Скільки кілометрів? Це залежить від комплексу. Тобто, якщо це середня дія, ті ж насамси і Рісте, це, наприклад, 20-40 кілометрів. Якщо Петріот, це 100 плюс 100. Залежить від ракети, залежить від радарів. Тобто, можна радарне поле. Тобто, насправді, то сили ППО, вони складаються з таких елементів, як радіотехнічні війська. То, грубо кажучи, це радари, які можуть покривати певну територію, створюючи радіолокаційне поле. А є системи зенітно-ракетні, які, власне, знищують. Тобто це можуть бути різні елементи. Можуть бути радари, які повністю забезпечують прикриття, вони дають повну інформацію про будь-який об'єкт, який заходить, а вже зенітно-ракетні комплекси, в залежності від їх кількості і так далі, і фокусу, можуть прикривати ці території. Тобто нам можуть допомогти радарами і прикривати набагато далі. Ну, в принципі, це зараз і відбувається, наприклад, якщо ми кажемо про АВАКСи, це такі системи, радари, які розміщуються на авіації, вони прикривають нас і проводять розвідку, тобто виявлення об'єктів набагато далі, ніж наші кордони, в тому числі там Білорусі і Росія. Якщо говорити про конкретно ППО, то прикордонні райони, тобто, скажімо так, смугу, ну я не скажу 100, тому що там все ж таки вони будуть стояти на своїй території, якщо не переходити до нас, то, скажімо так, 80, тобто прикордонна зона. Чи це достатньо? Я думаю, все-таки краще нам передавати ці комплекси, щоб повітряні сили України створювали. Тобто про те, власні, щоб їх винищувачі, перехоплювачі заходили хоча б по лінії Дніпра, поки не йдеться. Не? Ну це вже може просто зачіпати п'яту статтю. Тобто якщо, поляки пам'ятаєте, як казали, от буде консенсусне рішення в Брюсселі стосовно того, що збивати російські ракети, ми будемо збивати російські ракети. Це означає, що поляки не готові брати на себе відповідальність і сказати, що хлопці, це не НАТО, це наша відповідальність. Я маю на увазі, хлопці, це в Брюсселі. І хлопці в Парижі, Мадриді і Вашингтоні. Що це ми допомагаємо українцям під власну відповідальність. Не вимагаємо від вас п'ятої статті. Якщо прилетить по нас, реально зараз полетять в Варшаву російські ракети, ми не скажемо, що захищайте нас по п'ятій статті, бо ми українці допомагаємо з власного бажання поза НАТО. Якщо говорити, головнокомандувач сказав, що ворог почав наступ раніше запланованого терміну, коли помітив перекидання наших військ. Що це означає, що це змінило для ворога? Для ворога? Так. Для ворога, знову ж таки, була, в тому числі, великі, ну, були оцінки, які кажуть, що росіяни не були готові до цього. Тобто вони почали дійсно... Фальстарт. Фальстарт, але ну, в тому плані, що вони не були достатньо підготовлені з точки зору логістики, бойового забезпечення. І операція пішла, можливо, трохи раніше, щоб, можливо, створити для нас фактор несподіваності. І, в принципі, є багато свідчень, що спочатку йшли сили спеціальних операцій, які проводили розвідку фактично боєм, вишукували місця розриву між нашою обороною, між нашими підрозділами, і потім уже туди йшли малі групи, які йшли в основному без бронетехніки. Тобто, можливо, це навіть не те, що вони раніше пішли, а просто було застосовано такий варіант тактики, не загальновійськова тактика, а все-таки більше тактика з використанням тактики сил спеціальних операцій, до якої підключили малі піхотні групи, які все ж таки зараз тактика не є такою сталою, як написано в статуті сухопутних військ. Постійно йде адаптація, постійно йде адаптація до реальної обстановки. Те, що відбулося там в напрямку Харкова, наскільки це змінило розподіл сил от на цій ділянці? На даний момент, в принципі, росіяни постійно пробують, але це не призвело до того, що є якісь прориви. Тобто це означає, що українське командування діє в рамках тих сил, комплекту сил, які є на регіональних напрямках. І не відбулося перерозподіл значний, наприклад, з Донбасу на Харківський напрямок, чи з Куп'янського напрямку на Харківський напрямок. А в принципі відбувається ситуація, коли росіяни не можуть використати це, що вони хотіли використати, власне. Вони починали цю операцію для того, щоб відтягнути наші сили до Харкова, а тут проводити операції з прориву до Донбасу. Дивіться, сьогодні росіяни пишуть, російські пабліки, я вивчала,
що на аеродромі Бельбек в Криму внаслідок нічної атаки знищено склад паливно-мастильних матеріалів, два винищувачі МІГ-31, ЗРК С-400 «Тріумф» не підтверджують. Є загиблі, поранені серед особового складу росіян. В акваторії Чорного Азовського моря бойові ворожі кораблі відсутні. Оця нічна атака, яку на Крим здійснило Головне управління розвідки Збройних сил України, яку мету воно перед собою мало? Я думаю, там не тільки ГУРМО брав участь, тому що там були удари атакамсами, і є дані, що там могли бути і Storm Shadow, і були дрони. Якщо ми говоримо про Крим, якщо ми говоримо про новоросійську Туапсе, то там є відео багато від росіян, що там десятки дронів летять. Вони написали, що вони тільки 102 збили. Ну, я дивлюсь просто відео, що людина каже, що за оці 15 хвилин прилетіло 20, і він бачить, що ніякого ППО немає. Тобто вони летять собі спокійно, роями, як він каже, дійсно один за одним. Тобто це комплексна операція сил оборони, тобто беруть багато відомств, які можуть з різних, скажімо так, сфер, на різних напрямках, різними інструментами знищувати російські можливості. Але росіяни пишуть, що прямо триває будівництво фортифікаційних споруд на півночі півострова. Створюється система протидесантної оборони на північно-західному і західному узбережжі Криму для запобігання можливому висадженню морських десантів. Спеціальних сил спеціальних операцій. Звичайно. Вони готуються, вони розуміють, до чого все йде, вони розуміють, що, ми вже багато разів казали, центр гравітації, центр тяжіння цієї війни – це Крим. Так. І тому, звісно, вони намагаються готуватися. Будь ласка, а коли ж ця десантна операція? Вибачте, Максим, як це? Наскільки, коли вона може бути реалістичною? Ні, так, я до цього хочу підвестися. Перед тим, як вона може стати реалістичною, ми знаємо, що Крим – найбільше забезпечений ППО, взагалі регіон зараз в Європі. Да. А ми туди б'ємо вже не перший рік. Там досить така щільна історія. Чи вже з'являється можливості, зокрема, для наших За останню операцій. Добу стало менше, однозначно. Тут питання в чому? Коли ми б'ємо по, наприклад, НПЗ в Ленінградській області, потім Ростовський, потім по Криму, потім ще десь, питання виникає перед російським командуванням. Треба щось прикривати. Так, тут ППО в Криму було потужне, ППО в Москві потужне, є певні такі островки, де захищається. Ми зрозуміли, не було ППО. Не було ППО. Чому? Тому що воно в Криму, або в Москві, або в Ленінграді, або ще десь. Тобто у них немає можливості фізично закрити всі важливі об'єкти. І це вже йде підготовка. Тобто ви вирішуєте, або ви прикриваєте Крим, або ви прикриваєте НПЗ, або прикриваєте аеродроми в полосі, яка, наприклад, відповідає за Донбас, Харків і так далі. Тому що насправді то от заява Блінкіна, правда, потім Міністерство оборони США заявило, що це неправда, не маєте права бити, в всякому разі, позиція Міністерства оборони. Це означає, що якщо Україна ще й почне бити по аеродромах по російській території і по системам ППО, ну тоді їм треба щось вирішувати дійсно. Ну, тобто, в цьому є план, щоб вони почали рухатися своїм ППО, не розуміючи, а де ж все ж таки прилетить. І Крим, звісно, буде залишатися до останнього дуже важливим з точки зору захисту, але в будь-якому разі тоді ми будемо бити по аеродромам, які знаходяться, системи ППО, які знаходяться За там. За 2,5 роки війни росіяни ніде не взяли ППО, ніде у світі? Вони виробляють його. Але мало, ви казали, ми коли з вами розмовляли про це. Цикл вироблення одного зенітно-ракетного комплексу – це не шахет зробити, тобто це високі технології. Півтора роки, здається. Це мікроелектроніка, причому це в умовах, коли в тебе все доступно, коли треба через корупційні схеми, чорні механізми, там, сірі і так далі, це все затягується. Правда, Путін їздив до СІ саме за цим, щоб була допомога мікроелектроніці, яка може замінити західні зразки. Можливо, можливо, мова йшла і навіть про поставки прихованих систем ППО. Можливо, йшла просто прямо військовою технікою. Тому що Росія не справляється. Бронеї техніки вже дефіцит. І 25 років. Давайте поговоримо про це. Пряма військова техніка може бути? Тому що Америка теж перед цим візитом їздила і сказала... І вже так. Китай сказав про те, що санкції на їхні банки почалися. Звичайно. Потім Сі Цзіньпін їздив в Європу, йшли переговори. Тобто сторони вивчають один одного напередодні американських виборів, тому що може відбутися зміна відношення між Сполученими Штатами і Китаєм. Китай тому перевіряє, як Європа відноситься. Європа чітко сказала, припиняйте допомагати Росії, тому що буде погано. Ми не будемо з вами гратися, якщо Сполучені Штати за нового президента почнуть оголошувати вам війну, ми не будемо на вашій стороні. Ми займемо будь-яку позицію, але не про китайську. І це виклик досить сильний. Я, наприклад, трактував, до речі,
візит Путіна до Китаю, що Сі Цзіньпін спеціально водив Путіна під ручку, показуючи, дивіться, якщо ви будете займати таку позицію, як ви мені в Франції там розказали, я просто буду допомагати Путіну напряму. Тобто це, я сприйняв це як шантаж. Шантаж, що я зараз буду поставляти, але рішення ще не прийнято, бо якщо він реально, я маю на увазі Китай, перейде на сторону Росії, тоді, коли прийде новий президент Сполучених Штатів, він скаже, добре, тоді не 50 буде мито на китайські товари, а 90. Тому що це вість зла, це об'єктивно вже країна, яка просто воює проти наших європейських партнерів, бо якщо китайські танки поїдуть на Україну, це буде війна в Європі китайськими, китайською зброєю. І тому це... Китай ставить себе під удар. Я правильно розумію, що тут переможе в цій дипломатичній і економічній грі той, хто перший мигне, так би мовити. Як у ковбоїв, так? Я думаю, що переможе все-таки Збройні сили України. Реально, саме на полі бою вирішується. Як з Європою, Росією і Китаєм. Абсолютно. Тому що Китай же... Путін то почав говорити китайськими словами, що... Ми ж проти ескалації, ми за мирні переговори на рівних позиціях. Це китайський план, насправді. Але тут і же Путін важливо... сказав, окей, я його підтримую. Так, але якщо їм не вдасться окупувати Донбас, а нам вдасться деокупувати Крим, це буде абсолютно інша конфігурація. Це до слова про морську десантну операцію. Я зрозуміла. На що воно так і буде. Натяк зрозуміли. Дякуємо. Спасибі. Дякуємо, пане Михайло. Трошечки заспокоїли з приводу того, що відбувається на Харківщині, і пояснили, чого чекати найближчим часом. Весь кордон з Росією і Білорусію має сприйматися як потенційна лінія бойових зіткнень. Дякуємо вам. Михайло Самусь був у нас в прямому ефірі. Спасибі.